А це на цю ж мелодію «Все можуть королі» алегорія на американську політику. Колись були світовим шерифом, і весь світ на них тільки покладав надії, самі нехтували обороною і всім, окрім добробуту. А потім з'явився Трамп. На догоду своїм виборцям він тепер збирається захищати в світі правду тільки в тому випадку, якщо йому за це заплатять. Якщо це не хабар, це що по-вашому? Жив собі один шериф. Люди звикли, що добро він захища. І розпестились вони, і розбестились вони, жоден сам на захист свій не витрача. Але шериф той мав дружину і дітей, і дуже не подобалось це їм. І ганили, що все він робить для людей, увагу б краще приділив своїм. Великим був шериф, великий захисник, і в захисті добра весь величий був зміст, та захищати став тепер лиш за хабар. То він тепер великий шантажист, то він тепер великий шантажист.